Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про здорове харчування та токсини в сучасному світі. В нашій студії дієтологиня Ксенія Фощій. Ксенія Фощій – сімейна дієтологиня. Закінчила Черкаський національний університет за спеціальністю «Валеолог-реабілітолог». Європейський інститут дієтології. Фахівчиня в області дитячої, естетичної, медичної та спортивної дієтології. Ведуча семінарів з дитячого харчування, антиейджингу, основ здоров'я, викладачка курсів навчання дієтологів. Заміжня, виховує 3 дітей. Улюблена страва – десерт тірамісу. Хобі – музика та спорт. Ксенія, вітаю вас! Вітаю, Тетяна. Рада вас бачити. Тож, ви, окрім дієтології, займаєтесь ще валеологією. Це означає, що ви фахівчиня зі збереження здоров'я людини і профілактики її саме захворювань. Так, звісно. І означає, якщо треба здоровий спосіб життя налагодити, то звертатись до вас? Так, тому що розглядаю людину в комплексі. Будь-яка людина в комплексі має дбати про своє здоров'я. Ксенія, а як взагалі зміцнити імунітет? Бо це зараз вкрай потрібно, щоб не чіплялись ніякі віруси, ні коронавірус, ні ентеровірус, ні будь-який інший. Ну, насправді це питання актуальне, але більше я би ставила питання не як зміцнити, а як не заважати організму, як не заважати імунітету. Тому що організм сам, він за те, щоб нести опір всім зовнішнім, в першу чергу, факторам. Тому, якщо так перераховувати, що заважає імунітету нести цей самий опір? Заважає порушення режиму сну. Тобто у нас у багатьох, особливо там в літній період, ми пізненько лягаємо спати, хтось там пізно прокидається, хтось рано прокидається, але ми не витримуємо ритмику сну і ми не отримуємо ті фази сна якісні, які саме відповідають за рівень імунної системи. Це перші години сну, і вони зазвичай мають відбуватися десь о 10, 11, 12 ночі. Тобто оптимально вкладатися спати десь о 10-й? Ще краще о 9, але я не претендую в нашому ритмі, хоча по 10, 10, ну максимум пів на 11, це дійсно має вагомий внесок в зміцнення, якщо ми говоримо про зміцнення імунітету. Тому це варто того. Добре, спати будемо з 10, наприклад. Так, так. Потім що далі робити, щоб не зашкодити? Наступний момент – фізична активність. В середньому людина знаходиться в край такій степені гіподинамії, вже ну, такий крайній степінь. Ми маємо рухатись, як тільки є можливість, ми ходимо пішки, ми обираємо ті види спорту, які нам до душі. Це може бути фітнес, плавання. Так, активні, але це може бути той самий пілатес, йога, аби людині це подобалось. Не тому, що це потрібно, а щоб це подобалось. І наскільки є можливість, там хоча б 10-12 тисяч кроків находити так, за день, це треба робити фізіологічно, ми маємо рухатись, і саме завдяки цьому руху у нас і збільшується опір організму до різних, не тільки до вірусних навантажень, також у нас покращується серцево-судинна система, її робота бронхолегенева, тому що той же самий коронавірус ускладнення на бронхолегеневу систему, тому коли вона гарно розвинута, коли ми насичуємо себе киснем, коли ми робимо особливо дихальні практики, коли починався в березні карантин, там своїм групам я давала дихальні практики для того, щоб профілактувати, вони дійсно дуже гарно профілактують. Тому це другий такий момент глобальний – це фізична активність. Третій момент, що їсти, що не їсти. Так, що їсти, що пити, що нам допомагає, що нам заважає. Ну, по-перше, це вода, звичайно, тому що коли у нас є дефіцит рідини, ну, не кави, не там вина, а саме звичайної сирої лужної води, тоді у нас загущується кров, а на загущеній крові, якщо ми говоримо про противірусну оборону, якраз до нас і чіпляються віруси, бактерії, все, що таке для організму може шкодити. Кава, чай, вони
воно нічого не замінює воду, звичайну ні, воду. Ні, ні в якому разі. Якщо ми п'ємо каву, чай буквально одну-дві чашки, і навіть на фоні цього збільшуємо об'єм випитої води за день. Тобто завжди формула діє. Ми беремо, ну так звана ідеальна маса тіла людини, це в середньому зріст у сантиметрах мінус вага, наприклад, на своєму прикладі. У мене 178 сантиметрів зріст, мінус вага, вибачте, будь ласка, мінус 110, це 68 виходить, і я множу десь на 40-50. Це буде в мілілітрах об'єм води, яку мені потрібно фізіологічно випивати. Тобто, якщо я округлю, це десь 2600-2800 мілілітрів я маю випивати. Чому мінус 110? Ну, така формула, мінус 110. В середньому тобто від це... кожного, от, наприклад, мій зріст 1,70 м, я віднімаю теж 110. Так, ви віднімаєте 110, і ваша ідеальна вага біля 60 кілограмів. В залежності від типу складу тіла, це може коливання бути плюс-мінус 5 кілограм, але для вирахування об'єму рідини, щоб не заплутуватись, ми беремо просто 110 і ми не прогадаємо. Тому отакий об'єм бажано випивати, але якщо людина ще має фізичне навантаження, якщо в неї така досить стресова, наприклад, робота чи режим дня, тому що коли ми стресуємо, ми ще більше втрачаємо рідину. Нам потрібно по можливості додавати кількість рідини, бо дійсно вода нам дає захист досить великий від усіх тобто, таких негараців. Тобто краще більше, ніж менше? Так, краще більше, ніж менше, але щоб це було комфортно. Я знаю, що в світі існує більше 80 тисяч різних токсичних речовин. І вони є у всьому. І в їжі, і в воді, і в побутовій хімії. В повітрі. Круг нас дуже багато їх. І що вони нам теж заважають. От розкажіть, поясніть, чому і що з цим робити. Ну, насправді, сучасна людина живе в такому токсичному світі, і якщо дуже сильно поглиблюватись, то можна думати, що як ми тут виживаємо. Але насправді наш організм адаптується, і він налаштований на те, щоб адаптуватись. Але йому бажано не нагромаджувати цю кількість токсинів, тому що настає момент, коли він не в змозі їх знешкоджувати. У нас є системи печінка, яка знешкоджує токсини. У нас є видільні системи, ті ж самі нирки, шлунково-кишковий тракт, шкіра. Коли ми за допомогою потовідділення також позбавляємось токсинів і не треба цього боятися. Тому коли ми займаємося спортом, треба гарно попрацювати. І оці системи нам треба, скажімо, тримати у стані здоров'я для того, щоб з цими токсинами можна було щось робити організму. Але якщо ми говоримо про те, які до нас потрапляють, є ті, що особливо не варто загострювати увагу, тому що ми з цим нічого не можемо зробити, ну, в такому середовищі живемо. А є ті, які ми можемо, наприклад, від них позбутися, і організм буде тільки у виграші. Наприклад, це той самий пластик. Коли ми користуємося, купляємо в супермаркеті пляшку з водою, маркування ПЕТ в трикутничку одиничка. Це той пластик, який, якщо в машині, наприклад, ця пляшечка з водою полежала, сонечко пригріло, там 26-28 градусів пішов нагрів, то виділяється велика кількість фталатів у воду, яку ми потім споживаємо. Саме на імунну систему, на нервову, на гормональну систему накопичувальні такі градації несе ну, такий досить навантаження велике. А якщо дивитись, ви, мабуть, так би мовити, оцінювали всю воду, яка продається в мас-маркетах. Так. Там усюди ось це маркування з одиничкою, чині, пластик весь, так, одиниця. Так, в усіх країнах пластик одиниця. Тому що я раджу? Влітку я раджу все-таки, коли ми виїжджаємо з дому, свою воду, яку ми там доставки замовляємо або фільтровану споживаємо, наливати у безпечний пластик. Безпечний – це поліпропілен в трикутничку п'ятірка. Це той пластик, який може нагріватися, скажімо так, і з собою возити воду в таким чином. Або у скляних, наприклад, і скляній тарі. Ну, це не дуже безпечно, не так зручно. Це не дуже зручно, так, дійсно, але це найбезпечніше з точки зору здоров'я. Ну, от таким чином себе якось знешкоджувати. Тобто, якщо обирати пляшку, з якою ти будеш виходити з дому і брати її усюди з собою, то дивитись на маркування, щоб там в
трикутничку була п'ятірка. Так, ми заздалегідь придбаємо ці пляшки, наприклад, ті ж самі ланчбокси також. Скоро вже піде школа, і діткам теж ми кладемо там якісь перекуси. І це ж треба дивитися на маркування. Такий пластик, так, він має бути поліпропілен, щоб запам'ятали, поліпропілен. П'ятірка у трикутнику – це той безпечний пластик, який компромісом слугує між небезпечним і склом, який не дуже зручно возити з собою. Зрозуміло. В пластику також буває, наприклад, олія, ще якісь речі. Ось це в пластику інколи продають навіть вино, алкогольні якісь напої. Ви дуже важливе питання затронули, тому що дійсно, коли вода нагрівається, то вона стає вже токсичною, будемо називати речі своїми іменами. Але якщо в цьому пластикі ПЕТ, водиничка в трикутничку, знаходиться олії, жир, в принципі, коли знаходяться кислі продукти, тобто це можуть бути соки, це може бути вино, то ті речовини токсичні, які там знаходяться, вони моментально розчиняються. Жир, в принципі, він дуже гарно розчиняє органіку, є гарним розчинником хімічних токсинів. І ми тоді їх споживаємо. Тому, от коли я на консультаціях раджу, як модифікувати спосіб життя, це не тільки про те, що не їжте у фастфудах, а їжте більш здорову їжу. Це і про безпеку життя. Тому, що стосується олій, то раджу, щоб вони знаходились у скляних пляшках темного скла, яку ми зберігаємо у холодильнику. Тому що сирі, сиродавлені олії, вони ще люблять холод, і вони теж будуть небезпечними, якщо вони стоять при досить такі теплій кімнатній температурі. У багатьох кухнях влітку там плюс 30 градусів, коли окислюється жир, і він стає токсичним для організму. Хоча спочатку це була ляна олія, яка дуже класна для здоров'я. Тобто навіть якщо ти купив в пластику, то ти приходиш додому і переливаєш? Так, але бажано відразу купляти в склі, тим паче зараз там тих же самих екомагазинах і просувають, скажімо, продукцію, що навіть ті ж олії на дерев'яних пресах віджимаються. Тобто все дуже по-правильному, щоб поменше було контакту з пластиками чи з тими речовинами, які будуть окислювати жири. Тобто, якщо знати, то можна знайти різні варіанти. Так, але те, що я кажу, це питання не в тому, що постійно ми над цим заморочуємося. Просто один раз ми собі там вибрали, те місце обрали, де ми купуємо ті олії, раз на 3 місяці закупили декілька видів олії, все, ми більше про це не думаємо. Тому що з нашим ритмом життя ще заморочується стосовно їжі кожного дня, але не дуже гарно. Так, вірно. Щодо овочів, в них теж є токсини? Так, чи фруктів? На жаль, багато спілкуюся з аграріями. Ну, так наш бізнес вибудований, так купівельна спроможність в середньому налаштована, що аграріям треба намагатися з меншими зусиллями і ризиками виростити якомога більше продуктів. Тому доводиться використовувати пестициди в цілому. Ну, пестициди – це ті ж самі інсектициди, ті ж самі гербициди, які борються з комашками, з грибками, з сорняками, щоб був кращий врожай. І ці, на жаль, речовини також потрапляють в наші продукти харчування. У нас є декілька шляхів для того, щоб компенсувати, скажімо, це навантаження від них. Тому що їсти все одно потрібно. Дивитися на той огірок і думати, що там якісь пестициди є, не з'їсиш ти. Потім вже все одно щось їсти потрібно. Я раджу на півгодини вимочувати у воді. Все, що можна вимочити, по великому рахунку. Овочі, фрукти, зелень. Так, вимочуємо. Малину не дуже комфортно, вже її не чіпаємо. Можемо зробити із соди або солі розчин. Тоді цей лужний розчин ще краще виводить ці токсичні речовини, особливо нітрати. Сама перевіряла на професійному лабораторному обладнанні. У мене був період, було в мене вдома така можливість. Але ще нам потрібно додатково в організмі, те, що я казала вище, вилаштовувати роботу цих вивідних систем наших, плюс давати достатню кількість води, плюс давати достатню кількість клітковини із їжі, яка, якщо токсини потрапляють, вона абсорбує їх і виводить вже з шлунково-кишковий тракт, працює на те, щоб виводити. Тобто нам мало просто вимочити, ми все не можемо так чисто з'їсти. Нам ще потрібно допомагати організму, щоб ті
ті чи інші речовини допомагали виводити. Бо якщо не вистачає води, то ці токсини, на жаль, будуть затримуватися в організмі, організм їх не виводить. Навіть вода допомагає цій детоксикації, так, виводу з цих токсичних речовин з організму. Взагалі класичні ще декілька десятків років рекомендації були в перші оголошені стосовно об'єму рідини. Це було 30 мл на кілограм ідеальної маси тіла. Зараз збільшилась кількість до 40, тому що якраз потрібно проводити постійно цю детоксикацію. Плюс ми в постійному якомусь стресі знаходимося, хронічному, там десь запізнюємося, це не обов'язково щось там має дуже трапитись. І організм дуже сильно зневоджується. Тобто сучасна людина потребує більше води, ніж там 50-100 років тому. Якщо коротенько, щодо м'яса, морепродуктів, молочних продуктів, от, щодо токсинів них і як цим боротися? Чи не боротися? Якщо ми відставляємо питання можливості того, що там можуть бути антибіотики, гормони росту в м'ясі, наприклад, так, це може бути, тут вже бажано обирати там, тих поставщиків, фермерські, домашні, які будуть більш, скажімо так, лояльні до покупців. Mm-hmm. Але що стосується як самих по собі молочних продуктів м'ясних, по-перше, ми дивимося, людина має індивідуально до себе прислуховуватися. Якщо людині хочеться їсти м'ясо, і вона не відчуває важкість у шлунку, гарно в неї працює шлунково-кишковий тракт, то хай собі їсть на здоров'я, але я дуже раджу, щоб м'ясо ми споживали з гарненькою такою кількістю овочів, саме заради тої клітковини, яка потім буде допомагати виводити ті, скажімо, надлишки, які ми маємо з м'яса. Тобто м'ясо корисно чим? Ми знаємо, білком, так? Ми гемоглобін маємо гарний, тобто ті всі спектр амінокислот ми отримаємо, але ще левова частина цього м'яса нам треба вивести з організму, тому клітковина буде його допомагати виводити. Тобто якщо ми з'їли м'ясо з макарончиками з картопелькою, то там воно буде стояти мертвим грузом і буде інтоксикувати організм ці самі, як так називаю, відходи. Mm-hmm. Якщо людина відчуває, що не дуже гарно їй по шлунку з м'ясом, так буває, наприклад, коли знижена кислотність шлункового тракту, то така людина може зрідка їсти м'ясо, небагато їсти, або відмовитись взагалі, але все одно не виходити в крайнощі, щоб взагалі не їсти продукти тваринного походження, бо саме білок вони нам дають. Так? Бо так, не тільки білок як такий, бо люди кажуть, що білок же є там, як в асолі, буду їсти і все. Саме в продуктах тваринного походження є весь спектр незамінних амінокислот, які також потрібні для імунної системи в тому числі. Що стосується молочних продуктів, та ж сама історія. По-перше, вони мають бути якісні, щоб там не було домішок, консервантів, стабілізаторів, там саме пальмової олії зараз багато використовують для того, щоб жирність підняти. Але людина, також я раджу здавати аналіз на лактозну непереносимість, тому що у багатьох зараз спостерігається така ситуація, що не виробляється фермент, який розщеплює лактозу, зараз так на слуху, безлактозні продукти. Так, і тоді, якщо вона не розщеплена, вона підтрує от наш кишківник, який саме і на 80% він виробляє, тобто імунна система на 80% залежна від здоров'я кишківника. Тому якщо ми його, скажімо так, підтруємо навіть тими корисними продуктами, які просто нам вони не підходять, то це не є здорово. І взагалі прислуховуватись знову таки до себе. Чи комфортно організму з цими продуктами, чи ні? Якщо комфортно, то, звичайно, ми вживаємо, тому що взагалі принципи дієтології сучасної, яка саме не для похудіння як такого, а для здоров'я в довгостроковій перспективі працює, в тому полягає, щоб ми якомога більше розширяли асортимент кожної групи продуктів харчування. Тобто, якщо це жири, не просто оливкова олія, яка зараз популярна, щоб була і ляна, і гарбузова, і оливкова, там різні види. Якщо це білкові компоненти, не просто яйця чи просто молочні, щоб були от різні те, що ми знаємо, де є білок. Якщо це овочі, особливо поки літо, не просто огірок, помідор, за це от берусь постійно. Купляйте там на ринок, їздіть, купляйте петрушку, кроп, базилік, руколу, різну зелень, то ж саме перець. Так, 6-7-8-10 компонентів, і кожен з них буде працювати в своєму напрямку, буде давати свої мінерали, свої вітаміни, які встроюються в комплекс роботи цієї махіни, нашого величезного заводу, нашого організму, для того, щоб виконувати функції і детоксикації, в тому числі, і боротьби з нашестями, там, вірусними і іншими. Ми ще трошки поговоримо щодо токсинів, цукор і цукорозамінники.
Що з цим? Так, цукор. Багато хто звик ставитись до цукру як до такого провокатора зайвої ваги, надмірної ваги. Ну, насправді, коли ми їмо багато цукру і білого як такого, і особливо, коли ми ставимо перед собою мисочку, там, кілограмчик ягід, абрикос, і з'їдаємо відразу в один момент, ми отримуємо в кров багато природнього цукру, який в такій кількості для організму слугує токсином. Тобто велика кількість глюкози в крові – це токсин для організму, який призводить до запалення судин, там, до метаболічного синдрому, ризиків розвитку діабету. І якщо знову, як ми починали з противовірусною обороною, саме коли пошкоджуються судини, коли йдуть запальні процеси, ці люди знаходяться в групі ризику по ускладненням від вірусних навантажень. А те, що стосується цукрозамінників, якщо вони хімічної природи, вони теж являються дуже шкідливими для нервової системи, гормональної, для детоксикаційної. Тому от це було відкриття. Якщо взяти багато ягід і з'їсти, то це означає приблизно те, що там з'їли багатеньку цукру. Так, так. Тобто головне правило – це в мірі так, споживати. Так, все, як казав Парацельсій, все є яд, все є ліки, головне кількість. Тобто, якщо ми, наприклад, беремо два величеньких яблука на одну долоньку і якийсь батончик солодкий, там, де багато цукру, то з точки зору, скільки цукру організм отримує, все одно це розщепиться на глюкозу, як не крути. Це буде рівно, тобто на вагах зрівняється. Хоча ми думаємо, о, вітаміни ми отримуємо, яблука треба їсти. Так, треба їсти, але за один прийом їжі максимум 200 грамів фруктів або ягід з'їдаємо. Хай це буде там чи на день. Прийомів, так, ми розподіляємо. Головне за один прийом не з'їсти багато, тому що оці корисні ягоди, вони будуть для нас ворогами. Якщо розказати щодо харчових отруєнь влітку, які бувають і як застерегтися? Бувають, зазвичай, це м'ясні продукти, це молочні продукти і це консервація. Ботулотоксин, ну, скажімо так, токсин найнебезпечніший, який може призвести до, він призводить до ураження нервової системи, може призвести до летального наслідків. Звичайно, тут треба бути дуже обережними з консервацією, особливо домашньою, якщо десь купляємо, якщо десь побачили, що кришка вздулася, ну, дуже обачними бути, тому що це те, що не просто шкодить здоров'ю, це може бути загрозою для життя. Поки спека, ми дуже ретельно дивимося, по-перше, строк придатності молочних продуктів, які стоять на полицях, щоб вони були максимально свіжі. І головне, звертати увагу на температуру в холодильниках супермаркетів. Два роки тому я проводила, ну, такий, скажімо так, рейд, ну, назвемо так, і фіксувала температуру холодильних установок в супермаркеті. В одному із супермаркетів вона була 18 градусів. Тобто відкриті полиці, лежать ті сири, молочні продукти. Звичайно, є ризик, особливо, якщо це дитяче харчування, є ризик харчових отруєнь дуже серйозних. Тобто всі зіпсовані продукти тваринного походження, вони в першій групі ризику по серйозним отруєнням. І навіть якщо ми відновимося, звернемося до гастроентеролога за допомогою, там, приймемо якісь ліки, якщо ми трошечки, скажімо, підкосили роботу шлунково-кишкового тракту, нам сподіватися на те, що той же самий імунітет буде в нормі, ну, на жаль, не приходиться. Тому треба за цим слідкувати. Зараз все більше популярними стають детокс-програми різні. Взагалі, як до них ставитись і чи дійсно в цьому є потреба? Ну, дивлячись, що переслідується детокс-програма, бо тому що дійсно це модно. Зазвичай восени і навесні пропонується детокс-програму, є декілька нюансів. Ну, перше, якщо на протязі року ми себе не завантажуємо, якщо ми вживаємо достатню кількість рідини, рухаємося, якщо ми клітковини споживаємо достатню кількість, у нас немає необхідності організм розгружувати. Тобто, я кажу, не нагружайте, щоб потім не довелося розгружати. Вірне правило. Але так, якщо людина все-таки хоче, ну, хоче розгрузитись там навесні-восени, ми дивимося. Якщо людина має надмірну вагу і вона хоче прям так конкретно поголодувати, ми розуміємо, що так, вона буде втрачати вагу, але все це, що накопичилось з роками в жировій масі, в міжклітинному просторі, а там токсинів дуже багато, жирова маса, як я казала, з оліями, вона на себе набирає, зберігає такий собі, скажімо, депо для токсинів, то все це буде йти через печінку, лімфатичну систему, організм буде сам себе труїти, буде слабкість, буде головний біль, буде знервованість, низький відсоток енергії і низький рівень супротиву організму цим всім там вірусним бактеріальним нашестям. Тому кращі варіанти, там, якщо детокс, то просто збільшити кількість клітковини
рухатись краще і там ту ж саму воду пити, якісь гіркі трави ще можна допомогти організму, щоб покращити відтік жовчі. Але на такі кардинальні засоби, там чистки і голодування, коли людина просто істощається, ну я не раджу цього робити. І швидко скидувати вагу, це теж не дуже добре, тому що це стрес для організму. Для організму стрес як і надмірна швидкий набір ваги, так і швидке зниження. А будь-який стрес дуже сильно пригнічує імунну систему, будь-якого етіології. Де краще купувати всі ці продукти, мас-маркети? Чи варто там, бо вони повсюди, звісно, без них ми не можемо. Або пам'ятати ось ці правила, які ви нам розповіли, і йти туди і обирати, звісно, краще. В мас-маркетах зараз в деяких є полиці з фермерськими продуктами. Раджу туди звертатися, там з молочні продукти, з козячого, коров'ячого молока, та ж ті самі домашні види м'яса. Там можна купляти, ну, дивитися по свіжості, зазвичай там все нормально. Те, що стосується фруктів, ягід, овочів, звичайно, краще знайти ті місця тих виробників-фермерів, які своє власне там на своїй земельці виробляють і продають. Виробляють і для себе, так, надлишки для продажу, хоча ну, це не всім в доступі. Ті ж самі яйця, бажано такі домашні, ті, де курочки бігали під сонечком, тому що склад в жовтку цих курей, він ну, виграє надзвичайно, а нам потрібно ті речовини, прям дуже-дуже, ми в них маємо в дефіцити. Те, що стосується круп, ну, по великому рахунку мас-маркет, у нас особливо більше немає інших варіантів, тому ми так комбінуємо, але якщо ми знайдемо шляхи там екомагазинів, там еколавок, тих самих ринка раз на тиждень виїжджати і придбати ту свіжу-свіжу зелень, городину, там це буде кращий варіант. Ми якось будемо комбінувати, щоб також свій час не витрачати, щоб повністю не забезпечити себе продуктами. Так, звісно, завжди можна піти купити не білий хліб, а цільнозерновий. Так, не заквасити, або там самому спекти, або хліб цінили на крайній випадок і цим задовольнитися. Зараз дуже популярною є кето-дієта. От коротенько, якщо можна, прокоментуйте її, чи варто її використовувати. Кето-дієта розроблялась як медичний протокол для вирішення певних таких досить складних питань по здоров'ю. Вона почала давати гарні результати з похудіння і з того, щоб скидати вагу, і зараз цим користуються, її пропонують використовувати. Вона має багато підводних каменів, і як медична дієта, по медичним показанням, я її не раджу, щоб людина використовувала в своєму там звичайному житті. Все-таки нам потрібно отримувати вуглеводи складні із фруктів, ягід, із сильнозернових крупів, але ми маємо їх отримувати, і фізіологічно організм таки має отримувати енергію звідти, бо кето-дієта якраз вуглеводні скорочуються. Ми маємо отримувати ті ж самі жири, білки, але не змінювати біохімію організму, бо коли ми на кето-дієті, це не просто якісь там зміна раціону, це змінюються біохімічні процеси в організмі кардинально, що призводить до деяких порушень систем, якщо ми використовуємо довго, якщо у нас немає на це ніяких показань. Якщо нема показань, то не варто. Дякую вам дуже за добрі поради, і такі гарні, дякую. Кваліфіковані. Тож, я думаю, що ви до нас повернетеся, ще багато чого розкажете. Дуже дякую, Тетяна. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре! Thank you.